Кродо проти Бул Перс. Яка перевага є у Кродо, котра робить його унікальним? А знову на зв'язку Містер Атлант, і ви на каналі Містер Атлант Геймс. Усім привіт, друзі! Знову ж продовжуємо вашу улюблену рубрику, а саме будемо говорити про конкурента Крода Бул Перс. Ми розберемо його особливості, відмінності, також нюанси від самого Крода. Ми починаємо. Відразу команди даного проекту Бул Перс зазначають, тому що бути криптобул приносить великі переваги. Ця платформа виступає як найчесніша та найбільш орієнтована на спільноту децентралізована венчурна компанія та багатоланцюжкова панель запуску. Тобто, що це нам дає і що вони пропонують? Ми розкриваємо силу блокчейну та децентралізовану модель венчурного збору коштів, щоб запропонувати величезні можливості кожному, хто бажає інвестувати в найкращі криптопроекти на рівних з венчурними компаніями. На рівних. Наступне. Прагнучи захищати користувачів Bull Perks, приводить ретельну перевірку всіх проєктів, щоб надати на стіл лише найякісніші угоди, приносячи значну віддачу для членів нашої спільноти. І останнє, прагнули захищати користувачів, Bull Perks запроваджує нову політику саморегулювання, спрямовану на створення сприятливих умов для успішного запуску IDO на нашій платформі, а також безпечних інвестицій CryptoBulls. Як ви знаєте, ті, хто слідкує за моїм каналом, більшість децентралізованих панелей власне запуску мають високу вхідність і стали приватними клубами членами після підвищення ціни на токен. Тому проект Bull Perks із метою демократизації, власне, більше інвестиційних можливостей для нашої громади, ми створили, власне, шестирівневу систему, яка забезпечує доступ до проєктів на ранній стадії з низьким рівнем доступу. І зупинюсь на тому, що сказано, із низьким рівнем доступу. Продовжуємо. Давайте перейдемо до нашого улюбленого проєкту Крода. А розпочну я із того, що Крода має дуже потужну систему відбору проєктів на своїй IDO. Вони відшуковують саме ті проєкти, які виконують усі завдання по термінах і мають чіткий план майбутньої тої чи іншої роботи. Так. Особисто я не сумніваюся у тих проєктах, котрі виходитимуть на платформі IDO Крода. Я почав їм довіряти на тому етапі, коли власне почав інвестувати у цей проєкт своїм коштом. Підсумок. Bull Perks – це IDO-платформа, котра є непоганою, але й однозначно є куди рости. А в свою чергу Крода впорався зі всіма мінусами усіх IDO-платформ, а саме з повіщеннями про початок подій, переповненістю серверів під час продаж і також безліч інших моментів. Мій вибір – це підтримувати Крода і в подальшому всіма можливими і неможливими методами. Я впевнений, що цей проект стане топ-однією IDO-платформою. Друзі, дякую всім за увагу. Дякую тим, хто дивився це відео до кінця, і дякую вам за цю підтримку, котру ви демонструєте. Усім гарного дня, зустрінемося в наступному випуску.